Дифтерія, правець і кашлюк. Незначне постачання вакцин від цих недуг в області було ще до літа минулого року. Продовж останніх кількох років вдавалося охопити відповідними щепленнями 32% дітей віком до року і 55,5% до півтора року. І, скоріш всього, із-за цього у нас виросла захворюваність на кашлюк серед дітей молодшого віку. От, значить, у нас в тому році захворіло 68 дітей. В цьому році 11 до 3, порівняно з минулим роком, це вже за 2 місяці цього року, це вже ріст получається майже в 3 рази більше, 3,5 рази. А в тому році в півтора рази був ріст, 68 до 41 дитини. Перше в минулому році був зареєстрований випадок захворюваності дитини 14 років на правець. Нині ж в області немає вакцин і проти цих захворювань, і проти туберкульозу. Останнє ж, запевняють медики, захистить дитину від такої важкої форми недуги, як туберкульозний менінгіт. Ситуація серйозна, півтора захворювання серед дитячого населення в області у нас виросла. Багато дітей, які захворіли, були не щеплені, виявлялися випадки туберкульозного менінгіту у дітей. Ну, по-перше, в першу чергу це пов'язано з тим, що вони були не щеплені з соціальних сімей. Така ситуація з постачанням вакцин склалася з кількох причин, пояснюють в департаменті охорони здоров'я. По-перше, припинили закуповувати російський товар, а це 90% усіх імунобіологічних препаратів, які використовувалися в Україні. По-друге, ще з минулого року закупівлею вакцин, причому за наші державні кошти, займаються міжнародні організації. Наскільки знаю, в грудні були перераховані оцим міжнародним організаціям гроші, значить, централізовано, значить, державні кошти для закупівлі вакцин. Ну, бачите, це не так просто. Щоб закупити вакцини, потрібні певні процедури. Це ринок. Проходять певні процедури і, наскільки мені відомо, певні деякі вакцини, причому це є дифтерійно-правцевої групи, про яку ми, наче, говоримо, вони мають поступити десь в кінці цього місяця або, скоріш всього, в травні. Тоді ж очікують і на партію вакцин проти кору, краснухи і паротиту, хоча її в області більш-менш достатньо і щеплені понад 70% дітей краю. Ну, я рахую так, що завдяки цьому ми добилися таких непоганих показників зниження захворюваності на кір з 232 випадків в 2014 році до жодного випадку в 2015 році. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.